Бойові літальні апарати вдарили по аеродрому з бомбардувальниками Росії. Цікава деталь. Росіяни заявили про те, що атака відбулася із Фінляндії. Буцімто безпілотники із вибухівкою піднялися звідти і підступно, на думку рашистів, завдали удару зненацька. Різко минули ППО, бо РФ не очікувала нахабного удару в спину. І пролетіли на аеродром. Ймовірно, були потужні вибухи, про що говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписувати. У Мурманській області РФ місцеві заявили про потужну атаку та жахливі вибухи. Було чутно на аеродромі Оленья, Вольнигорську, де базується Ту-95 МС. Схоже, масштабно вдарили по літаках, а РОЗМІ оголосили про удар з боку країни НАТО – Фінляндії. Буцімто з України сюди дрони дістатися не могли, а перед цим помічено було дивну активність на території фінів, звідки полетіло по рашистах. Зазначається, що тривога піднята на Кольському півострові, в тому числі в Мурманську та Апатитах. Стверджується, що причиною стали повітряні об'єкти. Затримано рейси на виліт та на приліт. Усі пасажирські літаки перенаправлені до Архангельська. Громадянини Арафії також заявляють, що на них нападає НАТО. В РФ масово повідомили, що атаку дронів на аеродром Оленья точно здійснили НАТО. Як відомо, саме там базуються бомбардувальники, які регулярно випускають крилаті ракети по території України. Рашисти звинувачують ЗСУ і НАТО в спробі атакувати аеродром Оленья безпілотниками літакового типу А-22. Ударили кілька разів нібито з Фінляндії. Ну, а також рашисти скаржаться, що в них вже не вистачає ракет для ППО через масовані атаки цих дронів. Далі цитую. Українські БПЛА «Камікадзе» на базі легкомоторних літаків А-22 «Фоксбат» були запущені з території Фінляндії та намагалися атакувати базу стратегічної авіації «Оленья» в Мурманській області. Координацію забезпечувала пара літаків радіоелектронної розвідки Королівських ВПС Швеції, один з яких протягом кількох годин працював біля самого кордону РФ. Конфігурація конфлікту із Україною вперше кардинально змінилася, і тепер нам варто побоюватися атак не лише з боку українського фронту, а й будь-яких кордонів із країнами НАТО, пише рашистський сайт. За даними рашистського телеграм-каналу «Маш», згідно із картами польотів, перед цим вздовж кордону РФ літали два літаки-розвідника ЗС Швеції. Далі пряма мова – це борт С-102Б радіотехнічної розвідки, а також ТР-102С, який може перехоплювати телефонні дзвінки, радіопереговори, цифрові та телевізійні мережі. Перший літак постійно літає біля берегів області Калінінграда, ну а другий був помічений, коли проводив розвідку над Фінським озером Інарі біля кордону РФ. До цього такими вилазками займалися виключно літаки ВПС США, написав паблік. Як повідомляє ресурс, після розвідполютів натовських бортів із аеродрому Івало нібито запустили ППЛА літакового типу А-22 «Летюча лисиця». Після цього влада запровадила тимчасові обмеження на борту аеропортів Мурманська та Апатитів. Рашистський політолог Юрій Баранчик написав, можна точно пропустити, що якщо ми не відповімо на це масштабування конфлікту так жорстко, щоб Гельсінкі не думав більше ні про що подібне, то наступний удар в рамках масштабування та ескалації конфлікту відбудеться або по Білорусі, або по Калінінградській області. Я схиляюся, що по Калінінградській. А ось якщо не відповімо і за Калінінградську, тоді вдарять і по Білорусі. Повідомляється, що раніше рашисти розміщували бомбардувальники на авіабазі стратегічної авіації в Ангельсі. Проте після удару України літаки перебазували на північ на аеропорт Оленья, куди українським дронам дістати складніше. Ну а тим часом Велика Британія вже ухвалила рішення дозволити Україні використовувати крилаті ракети Шадо по цілях на території РФ. Про це повідомляє видання The Guardian із посиланням на джерела у британському уряді. Як стверджується, рішення про застосування Storm Shadow для ударів по рашистських цілях було ухвалене не публічно і, найімовірніше, не буде оголошуватися. Одне із джерел зазначило The Guardian, що без такого рішення не відбувся б спільний візит глави британського МЗС Девіда Лемі та державного секретаря США Ентоні Блінкена до Києва. В матеріалі йдеться, що британська сторона начебто вважає публічну заяву використання ракет дальнього радіусу дії для ударів по РФ надмірною провокацією. Також цілком ймовірно, що Україна зможе використовувати Storm Shadow із певним обмеженням, щоб уникнути необдуманих або непотрібних атак, йдеться у матеріалі. Під час прес-конференції у Києві очільники зовнішньополітичних відомств США та Британії відмовились коментувати по суті дозвіл на такі дії, але зазначили, що передадуть побажання України. ЗМІ раніше писали, що
що в Британії підтримують ідею ударів ракетами «Штурм Шедоу» по цілях в РФ, проте публічно не закликають до неї, адже побоюються погіршення відносин із США. Ну, а якщо захочете собі підняти настрій, то можна пороздивлятися такі інфографіки. На них можна побачити дальність ураження ракет «Штурм Шедоу». До слова, США та Велика Британія також дали зрозуміти, що готові прийняти прохання України використовувати надану Заходом зброю для глибших ударів по РФ. Однак вимагає для цього чіткого переліку цілей, по яких завдаватимуть ударів. І це питання обговорювалося під час зустрічі у Києві Володимира Зеленського із держсекретарем Ентоні Блінкеном, а також міністром закордонних справ Британії Девідом Лемі, про що пише видання Bloomberg. При цьому, за словами джерел, обізнаних із ситуацією, одночасно звучало також і питання про те, щоб дозволити сусіднім союзникам України, членам НАТО, збивати рашистські ракети та безпілотники в українському повітряному просторі, перш ніж вони увійдуть у їхні. Як пише видання, з посиланням на одного з посадовців, країни на східному фланзі НАТО можуть вжити заходів в українському повітряному просторі без ширшої угоди. А далі пряма мова. Спільний візит Блінкена та Лемі мав на меті почути план Зеленського щодо глибших ударів по території РФ, а також обговорити його довгострокову стратегію на наступний рік. Це включало бажання краще зрозуміти, які цілі Київ хоче вражати і чому, пише Bloomberg. За словами обізнаного джерела, зустріч Блінкена, Лемі та Зеленського тривала довше, ніж планувалося, і український президент детально пояснив, чому Україні потрібно завдати ударів по РФ. І за його даними, Зеленський сказав їм, що Україну цікавлять лише військові цілі та обговорив плани своєї країни на найближчі місяці. На жаль, це залежить не від мого оптимізму, це залежить від їхнього оптимізму, каже Зеленський. Ну а видання Bloomberg підсумовує, що рішення про глибокі удари навряд чи буде прийнято до засідання ООН у Нью-Йорку. У свою чергу, США нададуть Україні нову фінансову підтримку, і цього разу сума допомоги складе понад 700 мільйонів доларів, повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту у Київ. За даними Блінкена, частина допомоги буде спрямована на зміцнення енергосистеми, яку РФ неодноразово піддавала ударам напередодні очікуваної важкої зими. Загалом, за словами Блінкена, енергетична підтримка у розмірі 325 мільйонів доларів допоможе відремонтувати та відновити українські енергогенеруючі потужності, забезпечити резервне живлення в надзвичайних ситуаціях і посилити фізичну безпеку енергетичної інфраструктури. Водночас, за даними Блінкена, близько 290 мільйонів доларів підуть на фінансування програм забезпечення продовольством, водою, житлом, охорони здоров'я та освітою для українців, які потребують допомоги в країні та біженців за її межами. Решта допомоги, а це 102 мільйони доларів, буде спрямована на заходи з розміновування, уточнив держсекретар США. Також державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен підтвердив незворотність руху України до членства в Північно-Атлантичному альянсі та наголосив на важливості запровадження відповідних реформ у країні. Про це він заявив на прес-конференції у Києві. А далі пряма мова. Союзники по НАТО зібралися разом на саміті у Вашингтоні та дали зрозуміти, що шлях України до НАТО є незворотним. І тепер Україна рухається цим шляхом, наголосив Блінкен, відповідаючи на запитання щодо перспектив членства України в альянсі. У цьому зв'язку він нагадав, що вперше в історії НАТО було створено окреме командування, мету якого є допомогти Україні просунутися шляхом до її членства. І це командування вже діє. Далі цитую, отже, все це рухається вперед, і важливо, щоб в міру цього просування Україна продовжувала йти далі в плані реалізації необхідних реформ, зауважив держсекретар США. Повідомляється, що за підсумками останнього засідання Ради Україна-НАТО у Вашингтоні країни Альянсу підтвердили готовність запросити Україну до членства, коли союзники погодяться на це і будуть виконані всі умови. Ну, а тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував появу рашистських безпілотників на територіях, назвав провокаційними та ескалаційними діями випадки порушення рашистськими об'єктами повітряного простору країн НАТО. А далі цитую. Вже є непоодинокі випадки порушення рашистськими об'єктами повітряного простору сусідніх країн, країн НАТО. Ми вважаємо, що РФ тим самим тестує рішучість і єдність НАТО, тому має бути тверда рішуча відповідь спільна союзників на такі провокаційні та ескалаційні дії рашистів, сказав Сибіга на спільній прес-конференції із американським і британським колегами у Києві. Голова МЗС України заявив, що РФ дедалі частіше б'є по об'єктах, розташованих близько до кордону НАТО, зокрема по об'єктах, що поруч розташовані з ядерними станціями України. Також Сибіга наголосив, що рашисти почали бити по українських підземних сховищах
які дуже близько розташовані до західного кордону. А далі пряма мова. Нагадаю, що в нашій угоді у сфері безпеки між Україною та Польщею є пункт, який передбачає практичну фазу консультації між союзниками щодо вивчення можливості збиття ракет над територією України. І ми вважаємо, що це був би гідний і правильний крок у цьому напрямку, каже міністр. Також стало відомо, що Міноборони Латвії повідомило, що в Резекненському краї на сході Латвії розбився рашистський військовий БПЛА. І за даними латвійської армії, безпілотник залетів в повітряний простір країни із Білорусі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга після цього закликав країни НАТО використовувати ППО проти рашистських ракет БПЛА над Україною. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!